нагадаємо, які ми вчили типи ідеалу. Які ми вчили минулого разу типи ідеалу. Сьогодні дехто буде писати самостійну роботу. Так, ідеал може бути максимальний, простий, головний. Що таке головний ідеал? Породжений деяким елементом, тобто мінімальний ідеал, що містить цей елемент. Що таке максимальний ідеал? Це такий ідеал, який не можна вкласти в більший, який не співпадає з усім кільцем. Тобто, якщо ми до цього ідеалу, до максимального ідеалу, додамо бодай один якийсь елемент і утворимо новий ідеал, який містить цей ідеал і будь доданий елемент, то це гарантовано буде все кільце. Бо нічого між оцим ідеалом і кільцем R ніякого проміжного ідеалу втіснути вже нельзя. Так, що таке простий ідеал? Це для будь-яких А і Б, що належить R, їх доводом буде належати істина, тоді тільки тоді, коли принаймні один з них належить ідеалу. Ну, знизу вгору це завжди виконується для будь-якого ідеалу, якщо ми помножимо на елемент ідеалу, то квадратного ідеалу. Але для цього ідеалу виконується ще й ось. І ми проводили приклади у кільці Z, наприклад, ідеали 2Z, 3Z, 5Z, вони є простими. А ідеал 6Z, він простим не є. Тому що ми можемо взяти 6Z не простий, оскільки 2 помножити на 3 дорівнює 6. Ні, двійка. Ні, трійка. Не належить 6Z. Так. І я не пам'ятаю, чи я формулювала означення кільце головних ідеалів. Було таке означення у нас минулого разу, десь у кінці лекції. Тоді зараз його запишемо. Зараз його запишемо. І звучить воно там. Значення третього сьогодні. Нехай R цілісне кільце. Нехай R цілісне. Тоді R називається кільцем головних ідеалів. Кільце
головних ідеалів. Можна довести безпосередньо, можна дочекатися наступної лекції або через лекцію, коли ми покажемо, що кільце Z є евклідовим кільцем. І потім, як наслідок, сказати, будь-яке евклідове кільце є кільцем головних ідеалів. Можна доводити безпосередньо, як взяти якийсь ідеал, а далі виконати процедуру аналогічну до тої, як ми доводили, що будь-яка підгрупа циклічної групи є циклічною. Пам'ятаєте, там ми шукали мінімальну степінь генератора у тій групі і показували, що всі інші елементи нею породжені. Точнісінько так, нехай і якийсь ідеал, ідеал Z, нехай у ньому елемент А – це мінімальний, додатній. І тоді показати, що І породжений елементом А. Тобто для будь-якого І, що належить І, І ділиться на А. Це довести від супротивного, там припустити, що існує залишок, покажемо, що той залишок належить, знов потрапляє в ідеал, але залишок менший за А, і отримати суперечність і так далі. Тобто кільце Z є кільцем головних ідеалів.